Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 серпня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Начальник департаменту містобудування Анатолій Жук збирається воювати не лише із провладною командою, а й у зоні АТО. Смугастий сезон у розпалі. У Сумах почали продавати кавуни. Поклав весь світ на лопатки. Сумчанин Віталій Салига взяв золото на чемпіонаті світу з кікбоксингу серед студентів, що проходив у Росії. Розпустити Сумську міську раду, а перед тим виділити 12 мільйонів бюджетних коштів армійцям. Депутатська група ЄС «Європейські Суми» на чолі з Анатолієм Жуком вирішила пояснити, чому відмовляється працювати із командою мера і в чому бачить компроміс. Допомогти військовим на рівні місцевого самоврядування і стати прикладом для своїх колег по всій Україні – така пропозиція колишнього рідного міста, а нині депутатської групи «Європейські Суми». Реалізувати їх хочуть шляхом перерахунку 12 мільйонів бюджетних коштів на потреби армії. Ось такі бронежилети були закуплені за 300 тисяч гривень фірми «Бронедвері». Ви розумієте, які наслідки того, що його прострелює навіть автомат Калашникова 5,45 АКСУ. Він прострелює два бронежилети такої якості. Шановні, хто за це буде нести відповідальність? Сьогодні будувати дитячі майданчики, а не надати підтримку Слов'янську, Донецьку, Луганську. Це буде блізірством на українській мові, лицемірством. Сам Анатолій Жук вирішив не сидіти, склавши рук, збирається стати пліч-опліч з військовими в зоні АТО. Я повністю готовий захищати дійсно Україну та буду найближчим часом я вступлю до якогось батальйонів, можливо, Київська Русь, можливо, Київ-2, задля того, щоб приймати активну участь безпосередньо в антитерористичній операції. Про реорганізацію свого департаменту містобудування воліє не говорити. Якщо попередня сесія не розпочалася через ультиматум, гроші армії, департамент у спокої, сьогодні для Анатолія Жука це не головне, хоча новим призначенням у мерії все ще відверто дивується. Сьогодні був призначений без конкурсу на посаду директора департаменту інфраструктури Шнітки Юрій Вальдемарович. Прошу любити і жалувати. Після того, як без конкурсу був призначений начальник управління Коммайна. Всі вони від нам відомої політичної сили. Його підтримують депутати-європейці. Запевняють, йде банальна зачистка апарату. Команду Мінаєва замінюють командою Лисенка. Скажіть, будь ласка, чому? Тільки тому, що вони працювали разом з цією командою? І не належить до фракції БЮ? Буквально нещодавно працював на посаді начальника управління Моша Андрій Михайлович. Скажіть, будь ласка, він не є професійною людиною? Він не задовольняв, він не виконував свою роботу на посаді? Чому так відбувається? Ті, на адресу кого лунають звинувачення, одразу відповідають на закиди. Пресова служба, як правило, в багатьох апаратах є структурою патронатної служби. І коли змінюється перший керівник, то патронатна служба іде з першим керівником. В тому ж самому складі, в якому була пресова служба, в такому складі вона працює і працюватиме далі. Всі працівники управління інформаційної політики працювали і працюють. Працюють на високих посадах. Андрій Моша, який був до цього начальником управління, працює на високій посаді заступника начальника управління. Оля Семениста, яка очолювала пресову службу, ви бачите всі журналісти, вона так само працює на своїй посаді. Тобто, якщо ми робимо закиди, то давайте будемо відповідальними відносно своїх колег. Стосовно заяви про виділення 12 мільйонів, ну, по-перше, це технічно взагалі неможливо, технічно. По-друге, чому саме 12 мільйонів, а не 14, 18 чи 11,5? Де вони взяли таку цифру, це взагалі мені не зрозуміло. Бо у нас є сума 11 мільйонів 160 тисяч там, з копійками, які виділяються на благоустрій міста, частина з яких вже є освоєною. Як їх можна виділити на сьогодні? Момент технічно я не розумію. Тому це є чистий популізм, абсолютно, який не базується на технічних моментах. Але такі зарплати, як отримувала команда Мінаєва, такі доходи, які і ті кошти, які вони викидали на вітер, враховуючи свої особисті побажання, то такого у нас взагалі не було спочатку нашої, мабуть, всієї нашої самоврядування.
От. Тому треба їм починати з себе, а не перекладати це все, ці звинувачення, абсолютно, абсолютно безпідставні звинувачення на бік нової команди. Натомість представники Європейських Сум переконують, на часі розпуск міської ради вона не відповідає вимогам громади. До того ж, в нинішній ситуації грошові винагороди керівництву міста є недоцільними, тому їх необхідно скасувати. Два відповідних проекти рішення обіцяють винести на наступну сесію. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Із 4 по 20 серпня рух міського громадського транспорту тимчасово зміниться. Коригування маршрутів пов'язане з проведенням ремонтних робіт та розриттям проїжджої частини дороги на перехресті проспекту Шевченка, вулиць Привокзальна та Леваневського. На час проведення робіт маршрутні таксі курсуватимуть так. Номер 22 – вулиці Металургів, Горького, Супруна, проспект Шевченка. Номери 12, 24, 55 – вулиці Героїв Сталінграда, Троїцька, Привокзальна. Номери 14, 24, 55 – Привокзальна, Ливаневського, Троїцька. Тролейбуси 3 і 4 незалежно від напрямку рухатимуться по вулиці Троїцька, не заїжджаючи на проспект Шевченка. Смугастий сезон у розпалі. У Сумах почали продавати кавуни. Як правильно обрати ягоду та не нажити собі хвороби? Дивіться далі. Аллу Афанасіївну знають чи не усі продавці в окрузі. Щойно смугасті з'являються на прилавках, вона в черзі. Кавун обирає швидко і щиро ділиться секретами. Вибираю, постукаєш, він повинен, якщо він хороший, ну, взагалі, нарізають звичайно. Я попрошу нарізати. Наріжете? Конечно. Ну от, вони нарізають. Пожалуйста. Сойдет. Сойдет? Бомба? Нет, не очень сладкий, не очень сладкий, но сойдет. Лікарі ж застерігають, ягоду, яка вже розрізана, краще не куштувати. Арбузи, які мають нарушення цілісності, ну, не повинні приобретатися. Арбузи, які продаються в розріз, або на ринку ми пробуємо, ну, відріжте нам кусочок, подивіться, яка ж у нього спілість. Цього слідувати не стоїть, тому що в сладкій середі температура, це дозволяє швидкому розмноженню мікроорганізмів, вот, ну, а обнажена м'якоть, тому що швидко накапають в себе ще інші токсини. Щоб уберегтися від токсинів, кожен покупець має право вимагати документи, які засвідчують походження та якість продукту. На кожній точці повинен бути документ, тобто який у реалізатора, який походження, підтверджувати походження цієї продукції, звідки вона, що вона містить в собі, які солі тяжелих металів, чи радіонукліди, чи нітрати, чи нітрити. А у них не допросишся документів, вони одразу грубити починають, возмущатися. А кавуни я беру, стараюсь як можна позже, коли воно вже, також перші сорта бувають, що хімії більше. Йдемо перевіряти, чи дійсно кавуни в Сумах продають з дозволами та чи показують їх людям. Херсон. А документ є, що вони саме з Херсону? Хазяїн буде визнати. Хазяїн. А висновки на міст нітратів, інших там шкідливих речовин є? Звісно, є. Тільки у хазяїна. Так, є документи. А можна побачити? Висновок. А як часто робите такі висновки? По привозу. Дехто від камери ховається, але документи надає. Чи є у вас дозвільні документи на продаж кавунів, на вміст нітратів? Так, є. Якщо хочете, можу показати. Але й висновки – це не все, що вимагають від реалізаторів. Важливо, хто та де продає кавуни. Виглядати відповідно до норм мають і продавці, і їхні кіоски. У цьому році, якщо замітили, по території міста розставлені однотипні споруди. Я можу продемонструвати, який він вид мають. Отакий вид мають. І якщо отака споруда є, оце те місце, де згідно рішення виконкому міської ради надано дозвіл на торгівлю. Таких точок по місту зо три десятки – жовті, з вентиляцією та відповідною наліпкою. В ідеалі їх місце розташування не ближче 50 метрів від дороги. Та почасти стоять вони на проїжджій частині. Щоправда, сумчан такі реалії не лякають. Я розумію, допустимо, м'ясо, яке від... А тут що, все одно його під кран обмиєш,
Якщо що там напили, так тут смисла немає, його там хай стоїть, де продають. Перевірка на жінки, якщо її не пронесло, значить їсти можна. Лікарі радять так не експериментувати. Кавун як корисний, так і небезпечний. Піку звернень із отруєннями баштанними медики чекають у серпні. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Спекотний серпень. На початку місяця синоптики прогнозують в лісах Сумщини п'ятий, найвищий клас пожежної небезпеки. Рятувальники наголошують, у пожежонебезпечний період забороняється розведення багать у лісах, заїзд на їх територію, транспортних засобів, а за умов п'ятого класу і відвідування населенням хвойних насаджень. За порушення встановлених правил передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. За прогнозами синоптиків, спекотна погода може триматися впродовж усього серпня, тому рятувальники закликають сумчан бути обережними, а при загорянні у лісі негайно телефонувати на лінію 101. Йому 22, а він уже поклав весь світ на лопатки. Сумський спортсмен Віталій Салига взяв золото на чемпіонаті світу з кікбоксингу серед студентів, що проходив у Росії. Якою ціною хлопцеві далася перемога та як зустрічали українського бійця в російській Уфі, знає Наталка Лисенко. Виснажливі тренування для нього – звична справа. Віталій Салига вже 6 років займається кікбоксингом. У свої 22 він не лише чемпіон Сумщини, а й всієї України. Тепер же взяв золото на світовій універсіаді, що проходила в російському місті Уфа. Мав їхати туди у складі збірної України, але честь своєї країни захищав самотужки. Коштів не було поїхати, з одної сторони, а з другої сторони члени збірної України відказалися їхати в Росію в зв'язку з політичною ситуацією. Ну, не поїхали. І нам прийшлося представити Україну одним спортсменом. Салиго Віталій, студент аграрного університету нашого Сумського, який в боях з полуфіналі, фіналі зустрічався з росіянами. Спортсмен говорить, тим, як зустрічатимуть у Росії, не переймався. Зустрічали мене добре, дружелюбно, ніхто нічого плохого, ніхто не говорив. Всі руки пожимали, да, я з тобою сфотографуюсь, спрашували, як у вас справи в Україні. Там, ну, вони ж не слышали, що у нас війна і так далі. Ну, я говорив, в Сумах у нас все спокійно, у нас все добре, ніхто нічого не говорив. Все як-то дружелюбно, навіть з ноткою сострадання. Більше того, поява бійця під синьо-жовтим стягом викликала неабиякий інтерес. Віталій – єдиний, хто зацікавив російських журналістів. Первым на ринг в синем шлеме выходит единственный представитель Украины Виталий Салыга в этом виде спорта 6 лет. Це перша міжнародна універсіада з кікбоксингу. Мірятися силами до Росії з'їхалися майже 200 студентів із 17 країн світу. Віталій обійшов 6 суперників у категорії лоу-кік і у фіналі виборов золото в бійця кращої російської школи. Мій тренер сказав, що суперник не дуже. Ну, може бути, я, щоб підтримати морально, я вийшов і зрозумів, що він хороший, так сказати, боєць. Ну нічого, перший раунд я, як сказати, можна, проіграв, потім, ну, во другому раунді вирівняв бой, і третій раунд я, так сказати, виграв. І, ну, це благодаря моєму тренеру. Тренер же собі лаври не приписує, а радіє за свого учня. Важливі змагання. По-перше, це чемпіонат світу. Уже по-другому він до них відносився. Психологічна підготовка теж велике значення має. І для його росту це дуже важливе змагання було. Хоч змагання позаду, а на дворі літо, їм відпочивати ніколи. Попереду обласний чемпіонат, який пройде в жовтні, та Кубок України. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Це всі події, якими позначився день, що минає. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Дочекайтесь та дякую, що з нами. До зустрічі.